Вітаю, друзі! Почнемо зараз садити картопельку. Повиносив я деякі сорти. Спробуємо садити окремо. Дещо по глазкам, по вічкам, які повилазили, можна розібрати. Бо в мене там було в більшості ящиків накидана мішана картопля. Трішечки розсортуємо. Роздвинув я колеса на 70, задні, мабуть, на 75, на 76. Це все тільки тому, що треба загортати не вручну і бажано без проблем. Як це буде, ще не знаю, зараз будемо дивитися, куди що крутанемо. Я маю на увазі до нашої пристрій. Оце отак вона буде нас їздити. Ми будемо сподіватися, що якось вона буде. Зараз пробуємо, нарізаємо рядочки, потім бригада прийде, допоможе повкладати. Погодка мінлива, можна сказати, даже цікава. То сніжок, то красиві хмарки. То холодно, то жарко. Ладно, не будемо багато розмовляти. Спробуємо садити, а там по ходу дещо, може, побачимо, документуємо. Вперед, до роботи! Звичайно, ну, піде. Розіклали картопельку в рядочок. Зараз будемо проводити експеримент, як дана штучка загрібає. Цікаво, чи вийде, чи не вийде. По ідеї мусить, але побачимо.
лінієчки не взяв з собою. Приблизно десь 75 сантиметрів. А як воно на самому тоділі, ніхто не знає. Так, ще він робить вперед. Так звані, як загортати треба, і теж добре. В виконанні кожних робіт є операції, які робиш із задоволенням, а є які, аби хтось зробив. Ну, рядки робить, це в принципі я згоден, а загортати, звичайно,
виходить поганенько. Ну нічого, садимо. Як закінчили садити, так і вітер перестав дути. Не то, щоб рівна, але посаджена. На цьому, друзі, все. Рядочок загарнув вже як-небудь. Насадились, посадили тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять рядочків посадили. В принципі, ну як, гуляючись, не гуляючись, посадили. Навчився їздити рівно і вже закінчуємо садити картоплю. О, біда, треба десь ще взяти трішечки земельки. Ну, тут, звісно, вже криво, а тут пішло рівно. І що цікаво, зараз я вам покажу бугорок. Виходить красивої форми. Нічого. Оце такий агрегат допомагає працювати. Раз, два, три, мабуть, з половиною метра. Ладно. Садимо далі.